Друзі, вітаю вас на каналі «Сільське життя в Україні». У нас сьогодні вівторок. Зараз друга половина дня. Дуже жарко. Я хочу дати козичкам нашим трошки води. І подивлюся, що тут роблять наші курочки. У них також і вода закінчилася, і їжа. Треба підсипати, хай до вечора ще поїдять. Бо дуже жарко. Тут у нас виноградик такий росте. Ми вино не робимо, тому десь щось будемо самі їсти. А то ось кинемо, хай трошки щипають. Вони таке люблять. Солодкий такий хороший виноград. У нас тут квачки сидять, там така чорна велика, а там маленька сіла, це недавно, нещодавно. А тут у нас вони ночують, іноді несуться, не треба їм зробити місце, маленькі тут ночують. Тут у цьому дворику в нас живуть всі курчата, які в цьому році у нас вийшли. Тут і великі кури, і малі. І там у нас цесарочки. Їм також треба буде дати водички свіжої. І підсипати їжі трохи. Бояться. Я зараз іду, дам води нашим козичкам. Дуже жарко. Ось тут у нас маленькі живуть, а тут у нас великі кози живуть. Ай, хочу ще подивитися яйця, що там у нас сьогодні є, бо налисники будемо готувати. Тут якась курочка сидить. Нема нічого. О, тут одне яєчко. Яйце вже добре. Вони у нас несуться в різних місцях і по-різному. Я їм, буває, підливаю сироватки свіжої, тоді вони на другий день мені яєць несуть. Немає. Ось. Тільки два. Не знаю. Щось малувато, ну нічого. Там є 5 штучок. І ці два, та й буде нормально. Отут ще буває несуться. Ні, нема нічого. Треба сіна свіжого поставити. Так, курочкам теж воду треба свіжу. Ну, а зараз підемо до козичок. Вони там пасуться у нас. Уже почався період у них. Спарювання. Кажуть, в цьому році дуже рано почався. Залишу тут на кухні яйця, щоб ніхто не поліз, бо в нас хватає тут. Це замісила тісто на хліб і буду налисники готувати. Тут уже 5 яєць є із сироваткою. І ще 2 додам і буду готувати зараз, поки піду до козичок. Вони зараз п'ють дуже багато води. Одного відра їм не вистачає. Я беру ось тепленької води і наточу холодної трохи. Не дуже повне відро, бо нести не зможуть далеченько. Треба йти. Останні дні літа, але дуже спека. Вдень просто неможливо знаходитися на дворі. Я не знаю, як люди працюють на полях. Зараз збирають врожаї цибуля, хтось копає картоплю. Ну, ми частину картоплі викопали, а то лишилося. То ми будемо її копати ввечері, вдень просто неможливо. Дуже жарко. Сонечко таке стоїть.
Зараз у нас, слава Богу, ці дні тихо було. Не чутно було ні сирен, нічого. Але прогнози кажуть не дуже втішні. Що буде, ми не знаємо. Якось воно буде. Воно вже побігло. Попереду вже побігло. Знає, куди бігти.